Електронна петиція є особливою формою колективного звернення громадян до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, органу місцевого самоврядування. 7 березня 1946 року видано указ Президії Верховної Ради УРСР про збереження історичних найменувань та уточнення і порядкування існуючих назв сільських рад і населених пунктів Київської області. Одразу 5 сіл Київської області стали називатися Іванівка, Янишівка Ставищенського району, Янівка Богуславського району, Янівка Кагарлицького району, Янківка Узвінського району і Янівка Чорнобильського району. Зрештою, по всій Україні десятки сіл стали Іванівками. Вікіпедія визнає, що це найпоширеніша назва населених пунктів в Україні. Наше село Янишівка втратило свою унікальність, розчинилося серед 120 Іванівок в Україні. За народними переказами, назва села походить від прізвища перших поселенців трьох братів Янишівських. Відомо, що церква Покрови Пресвятої Богородиці побудована в Янишівці 1756 року на місці ще давнішої. Свого часу Янишівка була відомою далеко за межами Київської губернії. На кінний завод Владислава Броницького, де вирощували чистокровних скакунів, приїздили з усієї Європи. Оголошення про торги кіньми друкувалися в багатьох газетах світу. 75 років минуло, відколи перейменоване село. Чи не настав час позбутися нав'язаної радянською системою назви Іванівка і повернути історичну 200-літню назву Янишівка? Покажу покроково, як проголосувати за петицію на сайті Ставищенської селищної територіальної громади. На прикладі, на конкретному прикладі, перейменувати село Іванівка на Янишівка. Спершу вам потрібно, для того, щоб мати змогу голосувати за петицію, пройдіть авторизацію. Але вам треба зареєструватись. Вводите прізвище. Оскільки я зареєстрований на сайті, то я не буду вводити всі дані. Вам потрібно ввести всі дані, які позначені з червоною зірочкою. Прізвище, ім'я, по батькові, електронну адресу, номер телефону, на який вам прийде смс або на електронну пошту, для того, щоб ви могли підтвердити свою реєстрацію. Вигадати пароль, повторити ще раз пароль і обов'язково поставити галочку «Надаю згоду на обробку персональних даних». Якщо ви вже зареєстровані, то ви входите. Нічого складного. Головне уважно читати. Вам прийде повідомлення на електронну пошту або смс на телефон. Гей, була в мене коняка.